Канікули, свята чи вихідні? Усі відпочивають, а ти повинен готуватися до ЗНО з української літератури? Треба перечитати все, а хочеться купатися в морі? Не проблема. Мою хрестоматію для підготовки до ЗНО тобі читатиме твій смартфон. Завантажуєш мобільний додаток Абук, купуєш аудіоверсію хрестоматії, береш навушники і відпочиваєш. У літаку, в машині, на природі і навіть на пляжі. Усі твори української літератури з тесту ЗНО у твоїх вухах. Слухай хрестоматію в мобільному додатку Абук. Абук.